Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Ви знаєте, мені цікаво часом спостерігати за тим, як мої знайомі чи колеги реагують на те, коли почують від мене не зовсім гарне чи неправильне слово, яке зазвичай я вставляю свідомо у певних ситуаціях. Ну, наприклад, «вобще». І от тоді дуже часто я чую: «Захарчук, як ти можеш? Це ж рідна мова». І ви знаєте, насправді я дуже вдячна їм за ті круглі очі і за обурення, тому що дійсно людина повинна бути послідовною. І це закономірно, що у багатьох до мене будуть якісь підвищені вимоги от до того, як саме я говорю. Бо, як то кажуть, взявся за гуш, не говори, що не душ. І мене так само і дивує, і навіть обурює, як може викладач української мови в аудиторії говорити одне, а потім за межами аудиторії переходити на суржик. От що мені подобається в Ірині Фаріон, це те, що вона не фальшивить у своїх стосунках з мовою. І я думаю, що вона це робить не просто з принципу, але й тому, що дуже добре знає і любить українську мову. І коли, приміром, вона виступає за повернення до правопису 29-го року, то вона не лише обстоює це у численних наукових публікаціях, але й говорить за тим правописом. І говорить не лише у стінах якихось поважних аудиторій, перед камерами, але й в усьому іншому своєму житті. З усіма логічними, що звідти випливають, етерами, автами чи варіантами, які багатьох так шокують. Я справді зустрічала не так багато людей, які би схвалювали от повернення до того правопису. І мене це дивує, тому що, наприклад, мене той правопис зовсім не пружить. І я думаю, що він не напружує мене через те, що от такі мовознавці, як Ірина Фаріон чи Олександр Пономарів, переконливо пояснили, що саме він найбільше відповідає от законам розвитку української мови. Ну, а також через те, що завдяки тій же Ірині Фаріон я маю можливість почути і оцінити, наскільки красиво от звучить тоді наша мова. Отож, зараз я пропоную послухати вам другу частину моєї розмови із мовознавцем зі Львова Іриною Фаріон. Пані Ірино, що вас не перестає дивувати у мові? Ви знаєте, я, наприклад, досі ловлю себе на такому, напевно, що дитинному подиві. От як оте немовля, яке спочатку говорить лише «аг», от як воно потім вчиться плавати в тому океані слів, яким є мова? От кажуть, що існує ген мови. Тобто це на якомусь генетичному рівні. Вчора розповідала мені товаришка, як її внучок бавився машиною, і там сіла батарейка. Машина перестала їхати, і діду пояснює, сіла батарейка. Діду не розуміє, що дитина сприймає сіла в прямому значенні. І внучок розуміє, що діду якийсь дивний, говорить якимись дивними словами, і як рятуватися від діда. Хто порятує від діда? Бабця, правда? Йде до бабці і питає бабцю: «Бабці, як то сіла батарейка?» І тоді, вибачте, я мушу встати. «Бабцю, отако дивися, отако сіла батарейка?» І от дитина мусила це так показати, розумієте? Тобто оця магія метафори, магія переносних значень слів, оця магія «умирав уражений проліском сніг». Казав великий Петрарка, суть не в тому, щоб знати слова, суть в тому, щоб вміти їх сполучити. Ну, в Ліни Костенко це простіше, всі слова вже були чиїмись. Але у чиємусь виконанні ці слова звучать перфектно, а в її виконанні то саме, я цього слухати не буду. Ось це найбільший чар мови в тому полягає. Це дуже смішне про малого, якщо ви вже про дітей згори. Боже, це з того самого джерела. Іде батько з хати з дитинкою кудись і каже оце страшну суржикову форму до дитинки, дитинці 4 рочки. «А може ти, перепрошую, може ти попісяєш на дорожку?» Дитина стала і каже: «А чому, тато, на дорожку? Я в туалеті то зроблю». Ви розумієте? Тобто сядім на дорожку, є російський фразеологізм, десь там їхати, перед тим сісти. Ну і батько цей скалькував, а дитина ж не знає кальки російської.
може ти на дорожку підеш попісти? Він каже, а чого я маю на дорожку робити то? Я піду в туалет. Свляте, який майстер-клас дала дитина радянському батькові? Ви знаєте, був такий період, коли я працювала на телебаченні літературним редактором. І я отак з усією відповідальністю взялася за ту справу. Але хочу вам сказати, що от в той час я часто згадувала анекдот часів перебудови, що сказали йти вперед, а куди йти не сказали. От коли я почала в то все занурюватися, як правильно, як неправильно, але от ти стикаєшся з такою ситуацією, що, наприклад, поважні мовознавці пишуть, що не можна, приміром, вживати слово «займатися», чи не можна говорити «продовжуватися». Ну, звичайно, є такі випадки, в яких ти можеш легко їх замінити. Але є багато таких, в яких ти не можеш просто без них обійтися. І ти тоді не знаєш, от, а що ж робити? Отже, дивіться, відповідь на ці дуже складні запитання, які ви ставите, дає фантастична наука, історія мови, а зокрема діахронна норма. Є норма синхронна, а є норма діахронна. Тобто це так, як система координат. Синхронна – це те, що є по горизонталі. Діахронна – це те, що йде по вертикалі. Розгортаю, наприклад, Івана Франка і читаю в нього шедевральну річ «Гнила побіда, гнилої варта нагороди». І бачу у Франка слово «побіда». Ну, як би то тепер хтось перемогу назвав побідою? Але слухайте, береш Нітюко Франка, береш Ольгу Копелянську, береш геніального Івана Полюя, береш ту всю межу кінець 19-20 століття і бачиш, що побіда для тодішнього покоління було як дихання, як повітря і як перемога. Завдання нас, філологів, полягає в тому, щоб показати оце життя в системі координат. І дошукатися, де той перший, який сказав, що слово «займатися» у тому значенні неправильне. Я хочу знати його прізвище. Це може бути прізвище брендової людини, а це може бути прізвище якогось придурка. Ну то я, напевно, маю знати, хто то сказав. Розумієте? От я зараз закінчую мовний портрет Івана Полюя. Я реально його малюю. Я заглибилася в життя цього фізика. Я хочу зробити серію мовних портретів не філологів, фізиків, математиків, художників, музикантів. Оце так, як ви говорили про того фізика, який сказав 11, розумієте? І я зробила аналіз мови Івана Полюя, там 40 сторінок, лише таблиць, де з огляду на синхронну норму Полюй робить страшну помилку, а з огляду на етимологію слова Полюй вживає просто староукраїнське книжне слово. А ми староукраїнську традицію перервали, тому що вона солідаризувалася з церковнослов'янською мовою, а церковнослов'янська мова лягла в основу російської. Нам треба було відштовхнутися від російської. Тобто, пані Наталю, нас поставили в такі умови, що ми мусили виробити норму синхронну і діахронну. Зараз, мені здається, ми в таких умовах, що потрошки можемо відпускати і казати «стоп, та це слово староукраїнське, це слово спільнослов'янське, це слово церковнослов'янське». І я зробила таку порівняльну таблицю в Полюя, і що я побачила? Що Полюй, ну якщо ми беремо вибірку 100 слів, на 100 слів він вживає тільки 6 московизмів. Тільки 6! А мені здавалося, що 80! Розумієте? Поки я не почала робити серйозний історичний аналіз. Тобто, якщо займатися спортом це можливо, то чим ти займаєшся, то не є серйозно. Що ти робиш? Розумієте? Треба шукати ту форму, яка для мови є легка і невагома, яка не викликає напруження. Ну, бо якщо хтось каже приймати участь, то дуже серйозне напруження викликає, розумієте? Чи якщо хтось каже, ми знаходимося в аудиторії, то є дуже поважне напруження. Ми маємо ще мати на когось покликатися, якщо це так вважає, його величність. Борис Антоненко Давидович, о, так, я приймаю це. Якщо це каже Святослав Караванський, я приймаю, але я ще подумаю. Я ще візьму словник підмогильного плужника ФДМ, фразеологія ділової мови. Я ще зайду в словники 1918 року, які ще тоді називалися московсько-українські. Розумієте? Тобто ми маємо навчитися шукати корінь. Ну, як ви побачили троянду, цю красиву квітку, природа її в тому, який вона має корінь. Подивіться, вона навіть перезимує. Чи не єдина квітка? Тому з
колючками. Мова також з колючками. Вона розкидує перед нами шипи для того, щоб постійно нас актуалізувати на пошук у ній самій. Це класно. До речі, у спогадах Юрія Шевельова «Я мені мене» я натрапила на втратити свідомість. Ну, з непритомність, скажімо. От мені цікаво, яка ця людина сказала втрати свідомість, що це неправильно. Ми відмовилися від значної частини мови. Розумієте, через це? І перший, хто звернув на ту увагу, було золоте чарівнятко. Це Пантелеймон Куліш. Чого? Бо він взявся до перекладу Біблії. Розумієте? І він тоді поетичні збірки свої максимально почав насичувати цією староукраїнською мовою. І мовна свідомість того часу свідчить, що для них всі ці форми, які для нас сьогодні чужі, чужими не були. Це була їхня мова. І, пані Наталю, прогрес нашої науки полягає в тому, що ми з допомогою цього інструмента «мовна свідомість» почали аналізувати мову. Це так, як прийшов пацієнт до лікаря, так? Всі органи ніби здорові, але ніби, енергетики нема. Все, біополе мертве. За кілька днів буде хвора печінка. Все. Розумієте? Тобто ми можемо почати, ми почали досліджувати мовну свідомість. І перша, хто почав це робити, чарівнятко золоте, професорка з університету Київського пані Ліда Гнатюк. Вона дослідила мову Григорія Сковороди. І довела, що мова Григорія Сковороди – це не безнадійно московська мова того часу. Це мова, яка насичена величезною кількістю староукраїнських книжних елементів. А староукраїнська мова вбирала в себе церковно-слов'янські елементи. Тому спокійніше до того ставитися і йти в глибину. Ось цей сказав так, а цей сказав так. Взагалі, щоб не вмерти сьогодні, ідеш туди. Ідеш в 19 століття, 18-17, і вони там тобі дають руку, садять тебе до себе на коліна, погладять тебе по голові, ті великі люди, дадуть той харч, який тоді вони мали. І ти повертаєшся з силою в 21 століття знову. Ну що ж, як справедливо зазначають, мова – це живий організм. І в тому її складність, її непередбачуваність, її гнучкість і її краса. Так що давайте не втомлюватися українську мову щодня для себе відкривати. Ну, а у мене на цьому все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Побачимось за тиждень. До побачення.